Приїжджаємо у великі Кум'яти. Кажуть, що в Варшаві під асфальтом знайшли бруківку. Ну, у нас в Кум'ятах під асфальтом, не повірите, знайшли червону глину. Цією дорогою щоденно проїжджає до сотні фур, які їдуть на КПП Дяково. Більше 20 кілометрів в годину їхати нереально. Таке враження, що це сполучення не Виноградів-Мукачево, а десь гірське якесь село. Таке, де автобус проїжджає раз в тиждень. Оце центральна дорога.